Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Будемо обговорювати новий проект бюджету 2012. Гостем нашої студії є народний депутат України Павло Унгурян і член комітету з питань бюджетної політики. Яку ви там посаду займаєте? Вітаю вас, перш за все, і всіх телеглядачів. Маю честь очолювати підкомітет з питань саме доходів державного бюджету. Отже, ми працюємо з тим, як наповнити бюджет. Зараз можемо професійно обговорити той документ, який уряд передав до Верховної Ради. Як ви загалом оцінюєте цей документ, який уряд передав, по суті, вчасно, в визначенні законодавством строки? От наскільки новий документ, якщо можна говорити, істотно відрізняється від попереднього, і чи ви задоволені цим документом, якщо вже встигли з ним ознайомитись? Дійсно, ми вже кілька діб дуже ретельно опрацьовуємо матеріали уряду, достатньо серйозний пакет документів до законопроекту про державний бюджет України на 2018 рік. Хочеться відзначити, що дійсно другий рік поспіль уряд подає вчасно, до 15, не пізніше, ніж 15 вересня. І ми бачимо, що уряд не відкликає для доопрацювання, бо раніше була практика, коли уряд вносив, але потім після консультації відкликав і потім перевносив. Ну, отже, принаймні, в принципі, консультації було, бо тільки ще й презентації, по суті. Так, презентація відбудеться буквально в ці дні, але ми можемо вже аналізувати цей документ і певні висновки робити. Це головні макроекономічні показники 2018 року. Головні макроекономічні показники виражаються в наступному. Перш за все, це документ, державний бюджет, який достатньо збалансований. Доходи державного бюджету складають 877 мільярдів гривень, достатньо суттєва цифра. Видатки, вони більші, це 955 мільярдів гривень, і граничний обсяг дефіциту складає, згідно вимогами з нашими міжнародними фінансовими партнерами, не більше 3%, тобто це 78, по суті, мільярдів гривень є дефіциту, який буде покриватися за рахунок, в тому числі, і продовження співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Отже, це так в крупну клітинку виглядає бюджет. Він в цьому плані схожий з бюджетом 2017-го, нашого поточного року. Так само, але що стосується ВВП, тобто відсотків на розвиток економіки, дещо в цьому році вже піднято, наскільки я розумію, це 3%, якщо порівнювати з попереднім, не помиляюся, це 1,5%. Хоча от економісти говорять, це добре, що економіка почне вже розвиватися, але бюджет не проривний. Так кажуть, принаймні, експерти. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що реальне ВВП в районі 3%, номінальне 14,1%, характеризують все ж таки стримано оптимістичне, але все ж таки зростання. Прорив в Україні, як країні, яка веде війну, це було би дуже добре, але ми маємо реалістичність життя. В нас 5% ВВП йде на питання безпеки і оборони, з яких ключові гроші – це гроші на активні бойові дії і на армію, і на прикордонну службу, Національну гвардію, на підрозділи, які забезпечують розвідку, контррозвідку і безпеку всередині країни. Це ті кошти, які в мирний час, наприклад, могли би бути суттєво меншими, або принаймні витрачатися не так інтенсивно. Але зараз ми фактично кожного року, за останні 3 роки після Революції Гідності, ми робимо ту роботу, яка мала б робитися 25 років попередньої незалежності. Тобто незалежності з 91-го року, коли, на жаль, руйнувалися Збройні Сили, руйнувалася система безпеки і розвідки, контррозвідки держави. Отже, зараз ми це робимо, і тому дуже легко, знаєте, філософствувати на дивані з чашкою кави, що ось це бюджет не проривний, бюджет не забезпечує там прориву. Це бюджет воюючої країни. 5% національна безпека, оборона, але тим не менше, разом із тим, це бюджет і поступового збільшення соціального пакету, це бюджет децентралізації, що дуже важливо. Тобто, знову ж таки, велика є спокуса згорнути фінансову децентралізацію і повернути значну кількість коштів в центральний бюджет і тоді забезпечити прорив.
Але подивіться, реальний прорив відбувається на рівні місцевого самоврядування, яке отримує величезні кошти. І сьогодні по зведеному бюджету по країні вже співвідношення наближається до 50 на 50 державний бюджет і бюджети місцевих рівнів. Тобто це реально бюджет децентралізованої країни. Тобто перше, це бюджет країни, яка знаходиться де-факто в стані війни. Друге, незважаючи на це, іде децентралізація і держава ділиться коштами з місцевими громадами. Третє, це бюджет поступового соціального зростання. Четверте, це бюджет інфраструктурних проєктів. Ми раді тому, що уряд чує парламент і закладені достатньо серйозні кошти в продовження інфраструктурних проєктів. Наприклад, 8,1 мільярда гривень закладено на Державний фонд регіонального розвитку. Це фактично всі інфраструктурні проєкти місцевого рівня. Лікарні, школи, садки, фельдшерсько-акушерські пункти, заклади культури і так далі, і так далі. Окрім цього, окрема субвенція для об'єднаних територіальних громад на їхні інфраструктурні проекти. Окрім цього, цільова субвенція, як ноу-хау цьогорічного бюджету 2017 року, на підтримку сільської медицини, на яку ми в 2016 році планували виділити, не було такої можливості, але в 2017 році, коли було перевиконання дохідної частини, 4 мільярди гривень виділено, і на наступний рік додається ще 2 мільярди гривень, тобто фактично підвищення рівня охорони здоров'я на селі. Тобто, от фактично, якщо перелічити ці показники видаткової частини, я можу сказати, що це наразі не досконалий, але принаймні такий непогано підготовлений проєкт бюджету з боку уряду. Дивіться, ви наголосили, що видаткова частина вища за дохідну частину. От за рахунок чого будете покривати цей дефіцит? Ну, дефіцит зазвичай покривається з кількох джерел. Перш за все, це можливість тих запозичень, які можуть бути в поточному році. По-друге, як правило, ми маємо гарну динаміку дохідної частини вже по першому кварталу, по першому півріччю, по 9 місяцях. І ось, наприклад, коли в 17-му році ми в липні місяці мали перевиконання бюджету на 26 мільярдів гривень. Це достатньо суттєво. Тобто перевиконання доходів по митниці, перевиконання доходів по системі ДФС в цілому. До речі, із чим пов'язано перевиконання доходів по системі ДФС, зокрема по митниці? Перш за все, з нашою спільною політикою парламенту, уряду і президента в напрямку боротьби з контрабандою і з сірими схемами на митниці. Але передусім це із експериментом, в який включилися усі області, коли від перевиконання плану по митниці кошти направляються на центральний бюджет 50% і 50% від перевиконання залишаються в місцевому бюджеті для будівництва, ремонту, реконструкції доріг дорожнього господарства. І ви знаєте, дивіться, от ми протягом цього року побачили такий бум будівництва, відродження нарешті вітчизняних доріг. Так. От що можна сподіватися отримати в наступному році, і як вплине на цей процес, на такі великі потужні інфраструктурні проекти, бюджет, який формується уже згідно бюджетної резолюції, яка розписується на 3 роки. Тобто бюджет на 3-річка, це таке ноу-хау вже буде 2018 року. Безумовно, ми проголосували трирічне середньострокове планування державних видатків. І, в принципі, макроцифри вже доведені до всіх міністерств і відомств. 2018 рік – це вже бюджет, який має в собі складову трирічного планування. Отже, проекти, які закладаються в видаткову частину, вони мають під собою підґрунтя продовження в 2019, 2019 і 2020 роках. Це стосується, зокрема, і дорожнього будівництва, адже в проєкті бюджету ми бачимо цифри, це 44 мільярди гривень, які будуть закладатися на дороги як державного значення, так і місцевого значення. Це стосується наступного року, 44 мільярди. Так, абсолютно. Що ми маємо? Ми маємо передусім
32 мільярда гривень спеціального фонду державного бюджету, які будуть направлені на так на нову реформовану по суті структуру державний фонд, державний дорожній фонд. Дорожній фонд буде складатися із доріг центрального значення або державного значення, фінансування яких в розмірі 13 мільярдів буде фінансуватися безпосередньо урядом. 11 мільярдів гривень буде фінансуватися через ті гроші, які будуть використовуватися місцевою владою на мережу місцевих доріг. Отже, заплановано передача на баланс місцевій владі, місцевим адміністраціям, мережі місцевих доріг, адже на місцях краще знають, як витратити ці кошти. І в середньому області отримують від 200 до 500 мільйонів гривень на утримання мережі місцевих доріг, окрім того, що ще й 13 мільярдів гривень буде надано на дороги державного значення, це міжнародні магістралі і так далі. Окрім цього, ще 4 мільярда на таку ключову артерію, як порт Гданськ, Польща, Балтійське море і порти Великої Одеси, тобто через територію Польщі забезпечує фінансування польська сторона, а потім це Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань. Підключається напрямок із Києва М05, дорога Біла Церква, знову Умань і до об'їзної дороги міста Одеси, і потім до портів Миколаєва і Херсона. Отже, ця магістраль, по суті, з'єднає Балтійське море з Чорним, Західну Європу з Україною. І це окремі кошти, які закладаються в державному бюджеті. Ще одна важлива магістраль – Київ-Харків-Должанський. Тут є дискусія стосовно цього питання, зокрема, вчора ми в комітеті про це говорили. Але, тим не менше, ми бачимо, що таке закладення коштів в розмірі 44 мільярдів дає можливість ще й залучати кошти від міжнародних організацій. Ми очікуємо десь 5,5 мільярдів, які залучаться саме в дорожню інфраструктуру. Крім цього, я думаю, що ми як депутати будемо говорити про необхідність продовження експерименту, тому що експеримент дорожній зарекомендував себе як найкраще. Фактично, кожна область України отримала кількасот мільйонів гривень, деякі області біля мільярда гривень на дорожнє будівництво. Це дуже-дуже серйозно, дуже-дуже суттєво. Тому, якщо згадати і про науку, освіту, і про аграрний сектор. Хотілося б почути все ж таки нашим глядачам конкретну відповідь на запитання. От, власне, ви говорите про те, що поступово буде збільшення соціальних показників, соціальної підтримки населення. Ми бачимо, що ця сесія розпочалася із ряду реформ. Проголосували освітню реформу, пенсійну мають народні депутати ухвалити буквально там найближчим часом, сьогодні, завтра, післязавтра. На часі також стоїть освітня реформа. От гроші закладені у бюджет, пенсійна реформа. Чи є гроші в наступному році для того, щоб виконати, реалізувати ці реформи? От чого очікувати пенсіонерам, бо сьогодні уряд говорить про збільшення пенсій. Чого очікувати медикам, які приходять до Верховної Ради, вимагають збільшення їхніх зарплат? І чого очікувати освітянам? Так, дійсно. Соціальний пакет достатньо суттєво готується. Достатньо суттєво готується. І на сьогоднішній день ми маємо наступні цифри. Пенсійна реформа, осучаснення пенсій, все, що пов'язано із цим, відновлення виплати пенсій працюючим пенсіонерам, тобто відновлення відбудеться виплат пенсій працюючим пенсіонерам і так далі. Проведення щорічної індексації, те, про що говорив парламент неодноразово в дискусіях з урядом, закладається 141,3 мільярда гривень. Це величезні кошти. Тобто, фактично, з 800 мільярдів гривень видаткової частини, 141 мільярд і 300 мільйонів – це пенсійна реформа. Це суттєві-суттєві гроші. Субсидії населенню на
житлово-комунальні послуги. 55 мільярдів гривень. Це серйозні. Якщо порівнювати адресні. З минулим роком, ця сума збільшується? Ця сума невеличке зростання має, тому що вже за два роки роботи субсидій фактично усталилася ця сума, вже всі області приблизно порахували, обрахували всіх, окрім декількох областей, де ще не всі оформили субсидії громадян України. Пам'ятаєте, ви в цьому році приймали зміни до бюджету 2017 року і збільшували фінансування цих субсидій? Абсолютно вірно. Збільшення фінансування субсидій відбувається за пропозицією обласних адміністрацій, які збирають дані по договорах і по заявах на оформлення субсидій. І ми, розглядаючи, переглядаючи бюджет, ми збільшуємо цей напрямок за необхідності. Взята за основу остання цифра, вона 55,1 мільярда гривень. На сьогодні складає. І за необхідності ми будемо, знову ж таки, при перевиконанні бюджету, ми будемо цю цифру збільшувати. Цю цифру. Так, угу. Так, абсолютно вірно. Якщо говорити про освіту, про науковий потенціал, то я хочу сказати, що науковий потенціал і збільшення видатків на науку передбачає збільшення більш ніж на 1,5 мільярда гривень в порівнянні з бюджетом 2017 року. Ми фактично запроваджуємо нову модель фінансування наукових досліджень. Тобто створений цільовий фонд, і ми хочемо з цього фонду фінансувати як пріоритетні для України дослідження, підтримка молодих вчених у проведенні наукових досліджень. Я думаю, що дуже важливим є придбання обладнання для наукових досліджень, і якраз розвиток інфраструктури наукової і так далі передбачається фінансування з цього цільового державного фонду наукових досліджень на 1,5 мільярда гривень. Чи вирішили питання фінансування ПТУ? Адже це питання неодноразово піднімалося під час розгляду та ухвалення освітньої реформи. Значить, на сьогоднішній день ми маємо фактично як один з пріоритетів підвищення якості освіти, зокрема і середньої технічної освіти. На даний момент уряд подав нам пропозиції, в яких фактично на 34 мільярда гривень ми збільшили фінансування науки. Щодо ПТУ. Значить, все ж таки наразі ми знаходимося у дискусії стосовно оптимізації мережі професійно-технічних закладів. Угу. Тому що ми бачимо, як в деяких випадках ПТУ є надзвичайно ефективною і потрібною установою в тих самих об'єднаних територіальних громадах. В деяких випадках це все ще той віз, який потрібно просто вести, хоча він не виконує свої функції. Отже, головне – це не просто фінансувати будинок і утримувати якусь кількість в ньому працюючих. Головне – це навчати молодь трудовим професіям. І ось тут має відбутися, власне, в діалозі з місцевою владою, відбутися кардинальне рішення. Ті ПТУ, які виконують функцію навчання молоді, вони мають отримати підтримку від держави. Ті ПТУ, які фактично напівпорожні, їх потрібно перепрофільовувати або під'єднувати до тих ПТУ, які відпрацьовують це завдання держави. Це дуже-дуже важливо. І залишається дуже мало часу. Тепер коротко стосовно фінансування медичної реформи. От, власне, все, що стосується медицини в Україні, що передбачено на наступний рік. Бо ще залишається декілька питань. Отже, медицина в цьому році має серйозний приріст. Ми 11,6 мільярда гривень. 11,6 мільярда гривень додаємо додатково, тобто при минулому бюджеті 2017 року це було 102 мільярда гривень, ми додаємо 11,6 мільярда, фактично 114 мільярдів гривень буде запроваджено в бюджеті 2018 з урахуванням того, що ми йдемо на
серйозне реформування саме медичної галузі, галузі охорони здоров'я. Отже, це підтверджується реальними грошима. Пане Павле, ще хочу, щоб ви прокоментували курс долара, гривня залишається на рівні, уряд закладає 30,5, 31 гривна за долар. От, власне, вас не лякають такі показники, бо глядачів, українців лякають. Що це буде означати, що долар буде вже по 30 гривень? Ви знаєте, це та позиція, по якій в нас зараз іде дуже серйозна дискусія. У нас заплановано ряд зустрічей із Національним банком, з Міністерством фінансів. І ми будемо розбиратися саме з цією опцією, що мається на увазі, що говорять аудитори Національного банку по цій ситуації. Тому що нас, як парламентарів, також це непокоїть. І саме тому добре, що бюджет внесений у вересні, щоб до листопада-грудня ми всі ці етапи обговорення пройшли. І як мінімум дали розумне пояснення, як максимум вийшли навіть і на компроміси. Отже, у нас розпочинається наступний тиждень, він якраз буде робота в комітетах. Перша зустріч, перша нарада, яка відбудеться у бюджетному комітеті, це буде Національний банк і Міністерство фінансів. Потім Міністерство фінансів і Фонд державного майна. Потім Міністерство фінансів, Рахункова палата, Міністерство фінансів, Державна фіскальна служба. Адже це ті органи, які формують дохідну частину і формують в тому числі курс гривні. З приводу дохідної частини, да, от за рахунок чого, які головні джерела наповнення цієї дохідної частини, і от питання приватизації, яке є одним із джерел наповнення. Чого ви очікуєте в 2018 році? Адже ті сподівання, ті прогнози, які закладалися в попередніх бюджетах, вони не справдилися. На мільярди ми так і не вийшли, виходили лише на мільйони, і то незначні мільйони, незначні цифри, оскільки процес приватизації в Україні так і не розпочався, по суті, державних об'єктів. Так і є. Всього з усієї дохідної частини, безумовно, зрозуміло, що основна частина доходів держави – це податкові надходження, зокрема, і рентна плата. Наприклад, рентна плата за користування ресурсами буде складати приблизно 41 мільярд гривень. Податкові надходження, зокрема, і податки на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств, загалом місяць приблизно 163 мільярда гривень і так далі. Тобто всі податкові надходження – це 714 мільярдів гривень, 714,5. Щодо приватизації, вона була запланована як в бюджеті 2016, так і в бюджеті 2017 на рівні 17 мільярдів гривень. Але виконано 80 мільйонів. В 2016 році це було близько 80 мільйонів, в цьому році це буде більше. Але в 2018 році уряд нам подав цифру 22 мільярда гривень. Це достатньо суттєве зростання. 17-22 мільярда. І, власне, тут уряд спирається в своєму оптимізмі на рішення Національної ради реформ, яке відбулося нещодавно, оскільки ми, як парламент, неодноразово звертали увагу керівництва Фонду держмайна, уряду з Офісом глави держави, говорили про те, що необхідно відділити приватизацію великих стратегічних підприємств від всієї іншої приватизації. Підприємств третьої, четвертої групи, малої. Абсолютно. Тому що сьогодні, що приватизація невеличкого напіврозруйнованого аграрного підприємства чи якогось транспортного невеличкого підприємства, яке колись було за Радянського Союзу, і приватизація Турбоатому, фактично одні й ті самі правила гри. Ми попросили наполегливий уряд зробити новий законопроект, і зараз він опрацьовується. І саме це, ці новели, часом має вже з'явитися. Так, саме ці новели мають дати нам підстави для оптимізму, що ця цифра, ну, хоч в великій мірі буде виконана. Але знову ж таки, про це будемо серйозно говорити протягом цих місяців. Ну і на такій оптимістичній ноті завершуємо наш ефір. Вам дякую, дякую за розмову. Павло Унгурян, народний депутат України, представник профільного підкомітету Комітету з питань бюджету, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському. І далі побачимось.